Сьогодні, 25 жовтня, в центральній частині міста Миколаєва буде обмежено рух транспорту. В Миколаєві тривають пошуки чоловіка, підозрюваного у зґвалтуванні 12-річної дівчини. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Сьогодні, 25 жовтня, в центральній частині міста Миколаєва буде обмежено рух транспорту. З 10.00 до 13.00 вулиця Адміральська від вулиці Лягіна до вулиці Снеєрсона стане пішохідною. Крім того, в цей день буде обмежено рух транспорту засобів по проспекту Героїв України. Від будинку номер 9Д до вулиці Пушкінської. Обмеження руху пов'язане з пам'ятною ходою військовослужбовців 36-ї окремої бригади морської піхоти. В Миколаєві тривають пошуки чоловіка, підозрюваного у зґвалтуванні 12-річної дівчини. У соціальних мережах користувачі почали шукати схожих за фотороботом громадян. Ситуацію прокоментувала поліція. Ми дуже вдячні усім небайдужим громадянам, які проявили пильність та надавали інформацію правоохоронцям. Уся інформація була перевірена. Проте ми просимо повідомляти її у приватному порядку. Для цього ви можете скористуватись любим зручним для вас способом. Ви можете надіслати електронне повідомлення на прес-службу поліції Миколаївської області, звернутися до чергових частин територіальних відділів поліції, телефонуйте 102. Але не звинувачуйте людей у соціальних мережах. Ви можете поставити під загрозу безпеку людини, яка може бути невинуватою. Нагадаємо, 22 жовтня в день у під'їзді будинку 50 на вулиці Лазурній невідомий зґвалтував 12-річну дівчину. Жителі будинку кажуть, що нічого не чули, а чоловіка з фотороботу ніколи у дворі не бачили. Зараз правоохоронці розшукують чоловіка за описом дівчини. На вигляд йому років 20, зріст 165-170 сантиметрів. Волосся темно-коричневе, зачесане назад, губи тонкі, є борідка. Був одягнений у чорний спортивний костюм. Порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі від 8 до 12 років. Стан дівчини лікарі поки що не коментують, пояснюють, що тим, що триває слідство. Особовий склад Миколаївського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту відпрацював вміння у гасінні умовної пожежі на території нафтобази у селі Сливене. Небезпеку становили легкозаймисті і горючі рідини та зріджені вуглеводні гази. За тактичним задумом на підприємстві у резервуарі з бензином ємністю 3000 кубічних метрів стався вибух. Причина – порушення під час ремонту. Працівники викликали пожежних. Оголошено підвищений номер виклику. Площа умовної пожежі склала 283 квадратних метрів. Небезпеку становили 32 сталевих циліндричних резервуарів з паливно-мастильними матеріалами. За легендою, два співробітника підприємства отримали травми. Рятувальники створили три оперативні ділянки – охолодження палаючого резервуару, захист сусідніх, проведення пінної атаки. До проведення тактичних навчань залучалися підрозділи Миколаївського міського гарнізону, 15 одиниць техніки та 60 чоловік особового складу. Відпрацьовувалися прийоми охолодження резервуарів, проведення пінної атаки. Мета навчань досягнута, загальна оцінка діям особового складу добре. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз передаю слово студії «Нового дня» та своїм колегам Ірині Федоровській та Тетяні Макушевій. Я з вами прощаюся, зустрінемось у цій студії о 8.00. Дочекайтесь.